Одеський міжнародний кінофестиваль починає збирати глядачів. Абонементи на 12 кінофест вже доступні. Придбати місце для перегляду кінострічок можна за стартовою ціною у 750 гривень. Власники абонементів матимуть можливість дивитися найкраще кіно як у конкурсній, так і в позаконкурсній програмах. Крім того, фестиваль надасть можливість брати участь у майстер-класах і дискусіях з творчими групами авторам кінострічок. Цього року фестиваль відбудеться з 14 по 21 серпня в онлайн-форматі і буде приурочений до 30-річчя Незалежності України. А значить, що особливу увагу матиме національне кіно. На початку року в Одеському кінофесті відбулися зміни у складі керівництва. Виконавчим директором стала Анна Махчук. Організатори фестивалю планують провести традиційний open-air кіноперформанс на Потьомкінських сходах, враховуючи необхідні карантинні обмеження. Минулого місяця стартував прийом заявок на участь у програмі фестивалю, а також почався набір волонтерів. Стати частиною світу кіно можна, зареєструвавшись на сайті фестивалю. You do your research historically.